одному дніпровському стадіоні розмістився цілий світ різноманітних активностей. Танцювали, займалися спортом та навіть зіштовхувались в запеклій боротьбі. Всіх об'єднав рух. Сьогодні було просто неймовірний заряд енергії, і видно, що діти, вони засумували. Вони засумували за дієвістю, за руханкою, за ритмом життя. Їм не вистачає отакої, знаєте, дитячої безпосередності. Діти розважались навіть під час підготовки до руханки. Як вперше зустрілися, нас всіх розставляли, ми знайомились з усіма, ми вивчали якісь перші рухи, ми веселилися, ми знімали разом все. Втім, участь у такому заході – це не лише веселощі, а й кропітка праця. Було багато людей, довго всіх розставляли по місцях, і всі забували, де їх місця, і тому доводилося все спочатку робити. Після руханки хлопці і дівчата влаштували патріотичний флешмоб. Над ним працювали протягом 2 днів разом із хореографом-постановником. Це дуже мало для такого флешмобу. Зазвичай, коли я роблю такі речі, це 3-4 дні. Але в цілому так ми це зробили. Ви знаєте, головне в таких речах, флешмобах, це не те, щоб там прям чисто все зробити, супер круто, технічно. Це емоції, це найголовніше. Це те, що об'єднує. Флешмоб проводили під патріотичну пісню «Незламна», яка під час повномасштабної війни стала неабиякою популярною. Співачка виконувала свій хіт на сцені. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо, я щаслива, там мій дім. Я вважаю, що це саме зараз дуже важливо, тому що ми намагаємось і робимо, продовжуємо дитинство нашим дітям. А після флешмобу настав час концертів. Дуже крутий захід, він благодійний, він творчий, він спортивний, він надзвичайний. І дуже круто, що в нас є така унікальна можливість сьогодні зібратися разом. Сцену підкорювали українські зірки Надя Дорофієва та Амадор Лопес. Гімн України заспівала українська співачка Міла Нітіч. Ксенія Семененко, Ярослав Білоус, Open News, телеканал «Відкритий».